Позаду мене бібліотека імені Франка, яку 126 років назад побудував на власні кошти Григорій Григорович Маразлі. Тоді неофіційно її називали Народною бібліотекою Маразлі або просто Маразліївкою. Співробітники бібліотеки імені Івана Франка шанують пам'ять її засновника Григорія Маразлі. Тому кожного року відмічають день його народження і збирають в своїх стінах гостей. Цього разу це юна публіка – гості міста з дитячого табору «Молода гвардія». І ми розповідаємо об цьому чоловіку, щоб пам'ятали о ньому, о його ділах і о його відношенні до нашому місту. А ведь він любив міст, в якому родився, в якому жив, він любив іменно конкретними ділами. В цьому році виповнюється 186 років з дня народження видатного міського голови Григорія Григоровича Маразлі. Він народився в грецькій родині в 1831 році. 22 роки Григорій отримав у спадщину великий статок і став йому розумним розпорядником. Пост міського голови Одеси обіймав протягом 17 років і проявив себе з найкращої сторони, завоювавши любов та довіру містян. Сегодня мы можем говорить даже об Одессе Маразли, то есть о том, что он оставил городу, что это, какие это наследия. Ну вот библиотека наша, это раз. Художественный музей, который, здание которого подарил Маразли городу. На территории зоопарка, кстати, там тоже есть у входа в зоопарк вывеска о том, что это было построено Маразли. Ну, конечно, он строил это не как зоопарк, а он строил там приют и столовую для бедных. В доме, в собственном доме Маразли на Пушкинской улице в самом начале, сейчас находится медицинское училище. І це ще далеко не всі об'єкти, які залишив Григорій Маразлі місту. Ця людина зробила так багато добрих справ для нашого міста, що пам'ять про нього назавжди увіковічена в історії Одеси. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.